Я вже давним-давно зрозуміла, що я не така, як всі. Але скільки я не пробувала, я не можу усвідомити цей момент. От не можу, я не можу знайти це пояснення. І насправді я дуже хочу поняти, не можу, розумієте? Нема у мене тої такої функції, оцього понімання. Спочатку дівчата дуже сильно випрашують, щоб заміж. В них основна ціль вийти заміж. Заміж виходять. Далі в них ціль дитина. Через те, що ж, як каже дівчина, я рожаю дитину для нього. Я родила дитину для чоловіка. Мій чоловік захотів, я родила. Там знову ж таки, я рожаю для чоловіка. Оце мене просто до бешенства. Як ви можете родити для нього, якщо, коли ви з ним розлучаєтесь, то дитину забираєте собі ви, а не він. Ви ж для нього родили, то значить, хай він з дитиною і сидить. Ви для нього родили, значить, хай він її і глядить. Ви для нього родили. От ви кажете, я родила для нього, значить, от ви родили, ваша функція родити, бо він не може, да? Ви родили, от принесли, дали, все, далі його проблеми. Такого немає. Жінка рожає, жінка все з нею, жінка її там виховує, миє, купає, все там то, і потім вона ще йде на роботу та ще й забезпечує, бо знову ж таки оці всі моменти, там непорозуміння і так далі. І жінка каже, я рожаю для нього. При тому сама виховує, сама доглядає, сама там ото ночами не спить, встає і так далі. Це все робить сама. Потім при розводі вона забирає дитину собі і все життя вона з дитиною. А чоловік, дай Боже, може якось там ще чуть-чуть буде платити аліменти. Але в основному їх ніхто не платить через те, що чоловік каже, Боже, як зажралася, там якихось 2000 взагалі вимагає, взагалі неприпустимі гроші, як так можна, собі там їх забирає. І почнеться така ужасніша війна. Далі, коли дівчина до зустрічання з хлопцем, вона одна, якось там сама себе забезпечує, ходить на роботу, заробляє, або там, не знаю, батьки дають, або десь там працює, не знаю. Коротше, вона десь ж гроші бере для того, щоб косметику собі купити, для того, щоб ноготочки ті самі зробити, це коштує гроші. Для того, щоб там, не знаю, губки, носик, там що там дівчата ще роблять, да? Креми, там різні масочки, і пішло-поїхало. Навіть елементарно труси купити, розумієте, вона ж десь бере ці гроші. Потім, коли от вони зустрічаються, да, все на одному рівні, тут вони вже починають жити разом або одружилися, і пішло взагалі все по-другому. Тобто дівчина просто перезувається за раз-два. Вона починає робити все те, що каже їй чоловік, не все те, що хоче вона, а те, що він сказав. Якщо він сказав, що тобі не можна це, значить не можна. Чоловік каже, не роби нігті через те, що це дорого, це коштує гроші. Тобі нормально без нігтів. І дівчина така, реально, тут треба економити, треба то. Ви скільки часу дозволяли собі це, тут перестали дозволяти. І от оці такі моменти, я от прямо не можу їх зрозуміти. Сюди ж та сама ситуація, що, виходить, дівчата от починають відмовлятися від того, а потім він дивиться на неї і, взагалі не то, не таке брав зовсім інше. Але ж ніхто не усвідомить, що це ти з неї таку зробив, через те, що, згідна, вона це дозволяла. Але, знову ж таки, якби не було таких своєрідних пропозицій, то і не було б, відповідно, і наслідків, розумієте? Але от самі себе обрізають, самі себе калічать, а потім, ой, же ж така біда, він з мене таку зробив, а він каже, ой, а я не таку брав. А це не є зрозуміло. Та ж сама ситуація, коли дівчина зустрічається з хлопцем, вона чомусь убирає всіх своїх подруг, всіх, через те, що всі заздрять, всі, беруть, всі, там все погане. Притом, абсолютно жоден чоловік не убирає своїх друзів. Він як дружив до вас, дружить з вами, потім вас не стане, буде ще інша, ті друзі ще іншу переживуть. Друзі 3-4 жінки переживають чоловіка, це той розвелася, а друзі однакові. Друзей чоловік не убирає, друзей убирає тільки жінка. Не думаєте, чого так відбувається? Потім жінка спілкується зі своїми друзями, тільки знаходить собі чоловіка, все, убрала всіх, тепер вона вже раді нього, вона вже всю свою життя раді нього, нема ні друзів, нікого. А потім, коли він її під 3 чорти отако пінком під зад вижене на вулицю, тоді вона вже біжить, ой, давай знов дружити. Розумієте, це ж не здається трошки дико? Потім те ж саме, чому настільки відбувається система, що жінки, вони якось настільки привикші отако підлаштовуватися під когось, що взагалі про себе ніхто не дбає, не турбує і так далі. Зараз десь якось хоч капелиночка починається того, що жінка
починає хоч чуть-чуть якось себе бачити, хоч малесеньку капелиночку, а чоловікам, яким незручно це все, через те, що, твої батьки терпіли, твої мами, діди, баби, оці всі терпіли, з них знущалися, їх били, вони сиділи терплячи, а ти чого рот розкриваєш? Я теж буду тебе бити, а ти мовчи, я теж буду з тебе знущатись, мовчи. Просто якась така дурістика, якої я не можу зрозуміти, в плані того, що от якщо ви отак, значить ви отак. Навіщо оце таке перезування просто в польоті? Якщо ви до одруження з ним знаходили гроші на те, щоб себе тримати в ладу, чому ви одружилися з ним, чи там просто з'їхались і перестали тримати себе в ладу? Чому ви почали якось просто чути якусь непонятну людину, бо вам віддітелі сказали, що так не можна? Так вам скажуть, ідіть вішаться, ви що, підете вішаться? Те ж саме, коли ви родите дитину, коли ви приймаєте рішення родити, це має бути спільне рішення, ви маєте двох хотіти цю дитину. І знову ж таки, дитина має бути не проект, щоб от рожу дитину будуть гроші, рожу дитину буде то. А ви вже так дозріли умом до того, що ви розумієте, що у вас є можливість ту дитину там родити, протримати і так далі. І тоді ви робите крок для цього, розумієте? Ну і лише тоді ви родите все, бо ви готові морально, фізично, не знаю, там психологічно до цього всього. Да, я розумію, є такі випадки, ой, случайно получилось. Ви не знаєте, що таке секс, ви не знаєте, як відбувається цей процес. Як це може случайно? Ви йшли по вулиці, і хтось тако на вас хукнув, все, ви завагітніли. Да ні. Ви коли лягаєте займатися сексом, чи стоячи, чи де ви там його займаєтесь, ви ж розумієте наслідки цього всього. Як це може бути случайно? Случайно це отако пчихнув хтось на вас, і його сопля полетіла на вас. Случайно, просто не відвернувся вовремя, розумієте? Оце я розумію случайно. Просто люди не вміють називати речі своїми іменами. І дуже болюча правда. Тому придумляють якісь такі логічні виправдання. Знову ж таки, будуть говорити, боже, то що ж не родити тепер, якщо не мати забезпечення не родити. Да родіть, пожалуйста, робіть те, що ви хочете. Ваше життя, воно у ваших руках, але потім не нийте. Не нийте потім заради того, що ой, як же ж так, я хотіла, родила, а тепер же ж немає за що дитині штанишки купити, чи не знаю, ті самі памперси. Чим ви думали, коли ви ту дитину рожали? Тим, що боженька вам дав зайку і дасть лужайку, чи як там ці всі приказки. Тому що люди, вони думають останнє. Тобто спочатку робляться дії, а потім хтось там щось доходить до того, щоб подумати про то. Коли ви рожаєте дитину для свого чоловіка, то абсолютно нормально розуміти, що життя, воно дуже цікаве, воно змінюється, воно все змінюється, розумієте? І те, що ви сьогодні любите цю людину, просто вам божественне божество. Через трохи воно може бути все по-другому, розумієте? Все по-другому. І ти дивишся на ту ж саму людину якимось взагалі іншим поглядом і думаєш, як ти міг цього всього не бачити раніше. А раніше ти реально цього не бачив. Або не хотів, або, не знаю, якась піліна на очах була. Так от, я записую це відео про те, що називайте речі своїми іменами. Якщо ви двоє готові, нормально, хочеться там, не знаю, ту дитину, родіть, да? Але не для чоловіка ви родите. Ви родите ту дитину для себе. Через те, що якщо ви родите його для чоловіка, то все, то залишайте чоловіку. Чого ж ви потім забираєте ту дитину з собою? Або скільки розведених людей, і всі ж вони розведені. По якій причині? Не ж по тій, що так добре жили. Або та сама ситуація, коли людина розказує, боже, як добре, бо все, прямо ідеально, все прекрасно, але бере і змінює. Або так, настільки щаслива сім'я, що взяли і розвелися. Десь не сходиться, не думаєте ви про то? Може, якось треба ж трошки думати про те, що людина розкаже, боже, яка прекрасна робота, така гарна зарплата, так шикарно, гоп, звільнилася. Не сходиться щось. Якщо б було настільки шикарно, то б ви не то, що звільнилися, ви просто там роками сиділи б і навіть не думали про те, щоб зробити якийсь крок для чогось іншого.